нашим почесним гостям. Оплески для них. Зустрічаємо на сцені гурт «Марина і компанія». Гарного вам настрою. Всі співаємо разом. Вже час танцювати. Урвалася струна. Іду собі по поляні, плаття за мною віє. Коня давно любив, найтепер дуріє. Коня давно любив, найтепер дуріє. Сірочки догори! Вдалося нам трошечки вас розвеселити, правда? Ну що ж, це тільки початок. Щиро вам вдячні за оплески. Ну що ж, ми би ще хотіли, щоб ви ще трошки і танцювали. Я знаю, яку пісню вам треба, я знаю. Я знаю, яку пісню ви чекаєте, але поки що не буде. А ну, потренуємося. Яку пісню знаєте нашу? Знаєте пісню «Сама п'ю»? А ну, давайте поспіваємо. «Сама п'ю». Ще. Сама ви супер, молодці, але буде інша пісня зараз. Реакція суперова у вас. Ви молодці, я бачу, що буде підтримка. У нас буде пісня називатися «Капуста», «Наша млада невіста». Я думаю, теж знаєте цю пісню. Пісня з відеокліпом, прикольним, смішним. Діти дуже люблять, я не знаю, мої дуже люблять. Тож, давайте всі разом співати. Пісня, спільний проєкт з гуртом «Рокашем». Марина і компанія «Рокаш Капуста». Поїхали до танцю всі. Дай Боже, щоб всі гарні дівчата вийшли заміж. Ми вам цього бажаємо. Ручки! Воу-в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 оу
пісню. Чули? Дивилися кліп? Хто не бачив, обов'язково подивіться. Yellow.
Мар'яна, заміж за людей не любить, не бояла. Обші дірі, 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 дано. Каже Дину, дай Дину, дай Дину. Ай, Дину, каже Дину, дай Дину, дай Дину. Залетіла муха, потім сам усе Дину. Обші, дірі, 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 та на лоб. Ріці, піці, ріці, піці, бам, бам, бам. Щиро вдячні вам. Пісня «Баламут» для всіх. Рибичня дуже йой, кортить, кортить, кортить ми дуже йой, болить, болить, болить на серце, бо мене, мене, дівчина не все. Дай Боже, щоб наші хлопці не були ніколи баламутами, були коханими, були любимими, але не баламутами.